Зміна та скасування статусу переселенців, цифровізація нотаріальних документів та голосування за членів журі національного відбору пісенного конкурсу Євробачення. Застосунок Дія поновлюється новими функціями. Деякі з них, як от можливість голосування за членів журі, вже працюють. Для двох інших зовсім скоро запустять реєстрацію на бета-тестування. Про оновлення функціоналу Дії дивіться далі у нашому сюжеті. Відтепер переселенці зможуть змінювати або скасовувати статус ВПО без черг. Ця послуга у додатку Дія має розвантажити центри надання адміністративних послуг. Наразі у Мінтрансформації планують запускати бета-тестування цієї функції. Паралельно розробники Дії працюють і над діджиталізацією послуги кредитування на доступне житло «Е-оселя». Є певні пільгові категорії, які в першу чергу будуть претендувати на таке житло. Це військово службовці різних категорій, силовики, члени їх сімей, переселенці, вчителі і так далі. Тобто є цілий перелік категорій, які є доступними, і там від 3% буде, власне, цей іпотечний кредит. Мстислав Баннік зазначає, що зовсім скоро міністерство запустить реєстрацію на бета-тестування програми «Е-оселя». Таке тестування триватиме приблизно тиждень. Бета-тестування – це не значить, що користувачі як «Е-оселі», так і там послуг для переселенців просто поклацують і перевірять, чи їм зрозумілі екрани. Це значить, що всі вже готові, наші партнери готові, банки і так далі, і тому подібне. Просто ця послуга доступна для обмеженої кількості людей, щоб на невеликому потоці опрацювати все, знайти слабкі місця, які вони є, виправити. Додатковою опцією в Дії стане також можливість ділитися QR-кодом. Це частина нововведення, що стосується цифровізації нотаріальних документів. Сам застосунок не міститиме переліку документів. Їх туди не потрібно завантажувати, як у випадку з паспортом чи генеруванням ковід-сертифікатів. Це нотаріус, який видає тобі нотаріальний документ, на ньому буде QR-код, і за допомогою Дії можна буде його відсканувати і поділитися цією копією. Тобто запит прийде в Дію, але сам документ в Дії не буде відображатися. Також через застосунок Дія вже 340 тисяч українців проголосували за членів журі національного відбору пісенного конкурсу Євробачення 2023. Це оновлення запрацювало з 31 жовтня. Розробники застосунку кажуть, що саме завдяки функціоналу Дії стало можливим охопити велику кількість людей та зробити голосування справді демократичним. Такий формат, по-перше, відбувається точно вперше, як через Дію, так і вперше ми обираємо склад членів журі, а не тільки голосуємо за учасників національного Євробачення. Це так чи інакше один з проявів демократії електронної, тому що демократія – це широке поняття, це не лише питання там, я не знаю, голосування на різних рівнях виборів. Демократія – це будь-яка форма впливу на там якісь процеси, і в даному випадку, якщо ми говоримо про Євробачення, це якраз відверта річ. Перший етап голосування за журі триватиме до наступного тижня. Міністерство цифрової трансформації також анонсує можливість трансляції пісенного конкурсу Євробачення 2023 у додатку. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».